Доброго ранку. Сьогодні понеділок, 8:30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» продовжує інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні починається перевірка 5 дитячих санаторіїв Хмельниччини, котрі підпорядковуються обласному департаменту охорони здоров'я. Про це нам повідомила начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації Ніна Магур. Йдеться про такі заклади у Старій Ушиці Кам'янець-Подільського району, Маліївцях та Великому Жванчику Дунаєвецького району, Куяві Ярмоленецького району, а також про дитячий будинок Берізка в Хмельницькому. За словами Ніни Магур, перевірки влаштовують після інциденту в Великожванчиківському обласному дитячому пульмонологічному санаторії. Мати одного з хлопчиків, який там лікувався, повідомила, працівники закладу б'ють неповнолітніх пацієнтів. Нових керівників територіальних громад обиратимуть у Хмельницькій області. Про це повідомив голова обласного осередку Комітету виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, 23 грудня в Білогірському, Славутському та Теофіпольському районах відбудуться вибори на посаду сільського голови та депутатів селищної ради. Прийнято рішення про вибори в Хмельницькій області в трьох територіальних громадах. Це в Білогірському районі, Ямпільська селищна територіальна громада. Будуть вибори селищного голови громади і селищної ради об'єднаної територіальної громади. В Славутському районі Улашанівська сільська рада, Хмельниччина сільська об'єднана територіальна громада сільська. Будуть вибори сільського голови об'єднаної територіальної громади Улашанівської і вибори депутатів сільської ради об'єднаної територіальної громади. І в Теофіпольському районі Новоставецька об'єднана сільська рада. Теж будуть вибори голови і депутатів сільської об'єднаної територіальної громади. За словами Юрія Ануфрієва, на Хмельниччині сформовані не всі тергромади. За перспективним планом формування території громад області, їх має бути 62. Наразі сформовано 41. Наше зовсім практично не створені територіальні громади в Старокостянтинівському районі, там дуже мало охоплено. Ну і ще в багатьох районах ще не вирішили жителі населених пунктів, до якої громади їм приєднатися, чи яку громаду їм створити. Тому процес буде продовжуватися і після нового року. Центральна виборча комісія тільки призначає вибори. Далі створюються територіальні виборчі комісії в кожних з цих громад, які я назвав. І ці територіальні комісії будуть проводити вибори, вони будуть створювати дільниці, будуть займатися організаційним процесом, і тим займаються місцеві ради і адміністрації. Самою технічною роботою, а самою роботою безпосередньо вибори займаються територіальні виборчі комісії. Прем'єру програми «Кон Аніма» – музика золотого барока представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила солістка Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маленюк Ірина Ключковська. За її словами, концертну програму вона виконає із заслуженою артисткою України Наталією Молдаван. Звучатимуть арії з опер та окремі вокально-інструментальні твори. Концерт буде складатися з творів епохи барокко. Музика надзвичайно чудова, прекрасна по звучанню, по внутрішньому наповненні. Вона надзвичайно колоритна, дуже гарна для сприйняття, наповнена змістом внутрішнім. Я думаю, що для слухача і для глядача буде велика насолода поринути власне у цей епоху барокко. Прем'єра програми «Кон Аніма» «Музика золотого барокко» відбудеться сьогодні в Хмельницькій обласній філармонії о 18:30. Перемогою 2-0 завершився шостий тур дитячої футбольної ліги України поміж юнацькими командами Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 та Львівське «Динамо». Подробиці в сюжеті. Шостий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України серед юнаків 2004-2005 року народження відбувається тут, у Хмельницькому, на полі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Зустрічається місцева команда та гості – Львівське «Динамо». Відкрили рахунок на початку першого тайму гравці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Цей гол ви зараз бачите. У другому таймі хмельничани забили ще одного. Львів'яни 4 рази були близькі до гола та допускалися помилок, каже їхній тренер Павло Пронь. Бачили не фарт, який спіткає вже нас кілька матчів, забили 4 гола з офсайду, не забили пенальті, ну це ясно тим. Ну, дійсно, помилки, да, 2 гола, 2 наші помилки.
Турнірне становище обох команд у групі до цієї зустрічі було приблизно однакове, посередині з 10 команд. Перемога була потрібна обом, каже капітан команди Хмельницької до ЮСШ-1 Єгор Юлтуховський. Ці три очки були нам дуже потрібні, і ми мали перемагати в цій грі. Гра була тяжка, суперники були також не з легких, але наша команда грала, як ми грали за усю команду, кожен не за себе, а за команду, і ми перемогли. Тренери львівського «Динамо» кажуть, їхнім підопічним у цій зустрічі не пощастило. До цієї гри ми були чуть-чуть нижче середини турнірної таблиці. Були завдання, звісно, вигравати, так як на кожну гру. Але зараз ми переживаємо якусь таку чорну полосу загалом в команді. Тобто, що ми минулого сезону ми грали по старших, тобто ми грали по 2003-му. Можна сказати, що результати були навіть кращі по старших дітях, ніж зараз. Тобто це треба вибиратися з цієї кризи, будемо працювати. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділляцентр». Наш випуск завершено. Роботу на каналі «Поділляцентр» продовжують мої колеги з ранкового шоу, а ми з вами зустрінемося о 13:30.